Старий! Професоре, ага! Ви доктор Джонс? Платформа ось ось закінчиться. Ви друг доктора Окслі? Гарольда Окслі? Археолога? Так. А що з ним? Хочуть убити. Я не спілкувався з Гарольдом Окслі вже 20 років. Геніальний дядько. Угу. Він умів приспати людину говорінням. Геш, коли я був малий, то так і засинав. Голос Окслі діяв краще за склянку теплого молока. Мене звуть Пес. Пес Вільямс. Пес? Так. Що це за ім'я таке? Таке вибрав, не подобається? Тільки спокійно. Звідки ти знаєш Окслі? Батько на війні загинув. Окс допоміг мамі мене виховати. Ти сказав, що його хочуть убити. Півроку тому моя мама отримала від Окса лист. Аж з Перу. Знайшов якийсь череп. Кришталевий. Такий, як знайшов той Мітчел. Гочкіс? Гячкіс? Такий самий. Студентами ми з Оксом завжди марили черепа Мітчела Геджеса. Де ти про нього чув? Жартуєте? Від нього. Він говорив про нього без упину. Що це, якийсь ідол? Зображення божества. Мезоамериканське. На світі є кілька кришталевих черепів. Я бачив один у Британському музеї. Це оригінальна робота. Не більше. Ви можете сміятися. Окслі стверджував, що він у нього. Писав, що череп він везе в якийсь акатор. Акатор? Точно? Так. Це точно? Так він сказав, якийсь дивно. Акатор. Що це? Це міфічне загублене місто на Амазонці. Конкістадори називали його Ельдорадо. За легендою, 7000 років тому боги наказали племені Уга побудувати велике місто з чистого золота. З акведуками, вулицями і технологіями, яких не побачиш ще 5000 років. Франциско де Орельяна шукав його і зник у 1546 році. Я сам мало не помер там від тифу. Цього міста не існує. Тоді нащо Оксу везти туди череп? За легендою, у 15-му чи 16-му столітті з міського храму Акатора викрали череп. Той, хто його поверне в міський храм, матиме надзвичайну силу. Сила, ясно. Отже, є якась сила. Тільки яка? Звідки мені знати? Це все плітки. Ні. Прочитавши лист, моя мати вирішила, що Окс дурів. Загубив кілька клепок, вона подалась на пошуки. Виявилося, що його викрали. А тепер її теж. Окс написав, що сховав череп. Якщо моя мати його не віддасть, уб'ють їх обох. Сказала, ви допоможете. Я допоможу? Як звуть твою маму? Мері. Мері Вільямс, пам'ятаєте? У мене було багато Мері. Замовкни! Йдеться про мою матір. Ясно? Вона моя мати. Не треба постійно мені показувати, який ти крутий. Сядь, будь ласка. Вона сказала, що череп знайдеш тільки ти. Що ти звик? Розкопувати могили, чи ні? Я професор, викладаю археологію. А, лекції? Це дуже допоможе. Вона подзвонила 2 тижні тому з Південної Америки, сказала, що втекла, але її шукають. Що Окс прислав їй ще один лист, і вона переслала його мені для тебе. Зв'язок обірвався, лист я відкрив, у ньому я не бачу ніякого смислу, дурня якась, навіть літери не наші. Чи не так? Бачиш тих держиморт? Колостойки. Вони прийшли не молочні коктейлі пити. Хто вони? Я не знаю. Мабуть, ФБР. Без галасу, доктор Джонс. А ні, КДБ. Лист візьміть з собою. Лист? Який лист? Той, який вам дав містер Вільямс. Я?